Нічого собі, людей слухати. Боже, десь появилася куча мужиків. Почали вилазити з-під кущів, понімаєте? На базарі можна згубитися. Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз я знаходжуся на старому базарі, тому що ми йдемо на море. Це все логічно, ви не розумієте. Якщо ви йдете на море, то це, звичайно, треба зайти через старий базар. Пояснюю, просто тут є кондиціонер, і ми вирішили хоч якусь частину дороги піти під кондиціонерами. Це так Оля мені сказала, а насправді, вона просто хотіла подивитися лампи і старий базар. Понімаєте, це така, Юля, підемо під кондиціонерами. Ну, давай. Угу. Зараз ми дійдемо до моря в 9 вечора, розумієш? Жена таких ламп 90 сантиметрів, 90, Оля. Я просто кажу Олі, що це дуже низький потолок буде здаватися. Розумієте, якщо стандартна квартира 2,70, ви вішаєте довгу лампу, автоматично стеля падає вам на голову. Добре, раз вже вона вибирає щось там, то я вам покажу, яка краса тут продається. Наприклад, ось ці лампи по 650 лір. Ну, я думаю, можна торгуватися. Я сьогодні на базарі знімала деякі речі і спортивні костюми. 2200. Я кажу, що? Ви що? 2500. Я кажу, ви що, вообще чи що? Там в других місцях 1000. Ну, давайте вам 1000. Розумієте? Або, ой, не та якість. Така сама. Я ж бачу, що та сама, то точно якість. Або футболка 900 лір. Я кажу, чого? Ви що, здуріли 900 лір? Це, де ви такі цифри берете? Футболка просто 100 лір. Для мене так вони 150. Ну, він так сказав, торгуйтеся, віддадуть за 100. Це нормальна ціна, до речі, тому що в Каппадокії я бачила такі тяжкі 120. Гарні тут сувеніри, нічого не можу сказати. Що, а? Нащо цього, то речі на молодці, запакують вам ті чашечки, якісь там чай покладуть за 2 ліри. Ну, я жартую, можливо, навіть хороший. І отаке. І горіхи з медом. Це ж всі купують це в подарунок. І такі спеції. Ну, я думаю, ви це все знаєте. Ну, оце то я не бачила, чесно вам скажу. Перший раз бачу в сувенірних магазинах. Дивіться. Це що це за краса така маленька? Да, ви що? Слухайте, воно навіть... Ні. Це магніт. Бозі. Це магніт. Ви можете підняти. Це краса яка. Уточнення. Ця лампа вся коштує 4500. Я кажу, як це так? Ну, ми сказали 650 за одну лампу. Я говорю, так ми запитували повністю, скільки це все коштує. Ні, ви показали на одну лампочку. Я кажу, ну ви прикалуєтесь, а хто буде показувати на одну лампочку? Ні, ну це ручна робота. Ну, вони типу віддають за 3500. Що там душі? Оля, душинуєром, чуєш? Що там душинуєром? Це означає, я думаю, там нема що думати. І вона дуже гарна, але, вибачте, 3500 вона не коштує. Це коштує остання ціна 400 лір. Угу. Так. Так, так, да, він показує, що воно так відкривається. Так, був Саваровський та ще. Це Саваровський, один камінець там є. Ні, ну не один, добре, 10. Це 400, а воно не кадар? 150 лір. Ну, такого я не бачила, чесно. Вони кожен рік щось нове придумують. Це також 150. Я не можу. Буну? 350. Дуже класне. Буну? 450 лір. Лампа Аладдіна, ліра. Та бікі ліра, Юро Дільки? 500 лір. А, це кристали. Це кристали. Ну, це гарненьке, але, звичайно, краще, мені здається, на таку суму купити якийсь одяг. Або щось смачненьке, щось таке смачненьке. Або хто що захоче, люди, вирішуйте самі. Я вам показую, що тут є, раз ми вже пішли на море. Цією стороною, да. Він каже, ти подумай, а потім приходь. А Оля така, ну звичайно, я ж буду дуже довго думати, чи купувати мені лампу за 3 штуки, 500. Я, при тому, що вона дуже мало світла дає, розумієте? Ну це підробки відомих фірм, це базар, старий базар, який знаходиться якраз напроти Калечі, біля пам'ятника Аталосу. Просто ми не планували сюди йти. Так, я завжди сюди ходжу, я вам казала, тому що тут кондиціонери. Ось там можна піти на... Куди там можна піти? На Ішиклар.
Але ми підемо через старе місто, тому що до моря тоді зрізається такий нормальний шлях. Шлях по діагоналі ми йдемо. Я десь Олю вже загубила знову. До речі, будьте обережні, тому що тут на базарі можна згубитися. Хоча він маленький, він не є великий. Його дві частини. Оця лампа фіолетова коштує 1200 лір. Не кадар сонфіат. Тисяча? Тисячу віддає. Торгуйтеся, звичайно. Треба торгуватися. Не кадар татли? 400 лір. Такі солодощі. Ой, ну тут теж, знаєте, пішло. Можна завіснути на цьому базарі з цими всякими чашечками. Ви подивіться, наргілія. Забула українську мову. Кальян. Пів восьмого, ця головна вулиця, де всі гуляють і ходять по барам. Ну, зараз ще не так багато людей. Ми зараз вирішили сюди пройти, щоб піти на море. Нагадую, це в нас мінарет Кісік. Ну, зараз він вже не скошений, зараз цілий. І це колись був храм Святої Ірини. Обов'язково, якщо будете тут, зайдіть. Там є хрести ще залишились, там дуже гарну реставрацію зробили. Ну, я думаю, десь відсотків 40 точно все реставрували заново. Тому що, ну, тут були просто, видно навіть різницю, яке було, так, і де нове каміння лежить. Дуже мені подобається це дерево. Воно взагалі цвіте практично ціле літо. Ну, перецвітає, потім знову, ну, коротше, кожен раз. Такі маленькі турчаночки собі сидять і курять. Колись взагалі туркам приписували, якщо ви нервуєтесь, то можете курити цигарки. Це дуже корисно. Колись таке було, лікарі приписували цигарки. І дуже багато жінок турчанок курять. Покриті, не покриті, без різниці. Ну, і, звичайно, діти у них вчаться теж. На жаль, в школах є предмети, які, ну, скажімо так, не дуже нам потрібні, да? Не дуже знадобляться в такому житті. А ось сімейна психологія про те, чому не можна курити, як потрібно будувати відносини з іншими людьми. Ну, скажімо так, Божі закони чомусь немає. До речі, в них є уроки релігії. Ну, і дуже навіть багато. В нас чомусь цього нема. Хоча мені здається, це якраз таке саме головне. Фізику будуть вчити фізики. Тому що в нас, ну, коли ми використовуємо фізику, всі позабували, які тільки були правила взагалі. А ось закони Божі, вони якраз такі потрібні в житті. Бачите, де можна, там і сідають на галявинах, собі відпочивають. Ніхто тут тобі не прийде і не скаже, чому ти всівся у полі. Дуже спекотно до сих пір. Знаєте, така велика вологість. Фонариком вже їздять. Оля, чому ми йдемо туди? То ж ми можемо сюди піти. Давай не туди, ми туди. Куди? Підемо. Туди підемо. Ми ж в громаду не йдемо. Добре. Це Оля думає, що ми в громаду не йдемо. А я думаю, що ми зайдемо. Дуже гарний будинок, все в квітах. І вони молодці, що не зрізають, тому що є будинки, ідеш настільки гарно. На другий день, хоп, вже все голо, все зрізано. О, до речі, дивіться, як вже обновили цей готель. Це був старий готель, такий, ну, досить старий, прокурений весь. А зараз відновили все, зробили гарненько. Навіть оці від пташок, да, поставили, я думаю, це від пташок. Mm-hmm. Такі голочки, якісь буде модний. Ну, тому що, ой, дивіться, in the middle, так пише. Не вистачило місця на готелі. Молодці. Я думаю, що вони не валили його весь, і вони просто обновили все. І звідси до моря дуже швидко йти. Буквально ось ми проходимо Рамаду, готель. Направо завертаємо і вже на морі. Ми зараз знаходимося в готелі Рамада. І бачите, такі торшери, ну, цього року мода плести все з ротанга. І вони також використали, ніби це солома. І от, ну, в принципі, завжди зберігається все те саме, скільки я вже років тут ходжу, але оці люстри, вони нові. Подивіться, скільки хлопців іде з купання. Оля каже, Юля, ми вчасно, вони якраз відійшли. Дуже добре видно, що відбувається на будівництві. Мене хлібом не корми. Оце подивитися, що відбувається і як ремонт проходить. Ще туди допусти, я вам все буду знімати. Вам, звичайно, дуже цікаво, Юля, ми ж море не треба нам треба оце будівництво.
якраз заходить сонечко, просто краса. Оля каже, можливо, це ці хлопці, які на будівництві працюють, ідуть і купаються в морі. Можливо, а чому ні? Дуже класно собі, тому що, ну, я не знаю, зараз в день працювати просто нереально. Мені здається, зараз працюють вночі. Що моя красунечка, що налякалася, такі зелені очі гарні. У мене то Аслан чогось в спальню йде. Ми були сьогодні в залі, там вімкнули кондиціонер. Ні, він ні, йому в спальню треба, розумієте? Він там спить, все, мама, до побачення. Ти з Олею там собі в залі, тусуйся, а я в спальню. Будьте обережні, тому що тут реально такі, знаєте, не дуже хороші, нічого собі людей. Нормальненько так. Але хвилі є, я бачу. Та, вже все рівно. Так спекотно, що мені здається, шторм би був, можна було влізти. Гарне сонечко. Чого собі людей, слухайте, я давно таке не бачила. Я взагалі таке не бачила, бо зранку ми приходимо, так багато людей нема. Ого. Знаєте, так зараз голову наклонила, що, думаю, вже завісла, прям застрягла голова. Це називається 45+. Коротше, ми зараз поплавали. Ну, і я вам казала, що тут нема ні душа, ні роздягалок. Ми там такі, там куші є, і там, ми там, ну що, просто надягаємо наверх сукню, і все, йдемо додому. І якийсь чоловік став, він просто в телефон дивився, розумієте? Він проходить по сходинкам, телефон дивився. Боже, Оля розкричалася, каже, а що це він тут став дивиться на нас? Я кажу, Оля, він би, якби ми не кричали, ти, то він би навіть не побачив, що ми переодягаємось. Він собі в телефон вставився, нос таке, він пішов. Боже, десь появилася куча мужиків, почали вилазити з-під кущів, понімаєте, десь вони сиділи. Вони настільки перелякалися, що Оля розкричалася, вони думають, так треба виходити, поки вона не почала всіх мучити, понімаєте, да? Тобто, коротше, підняли ми тут всіх на ноги, всі повилазили з кущів, пішли плавати. Вони дуже довго думали, чи йти чи ні. Вода просто чудова. Ви навіть не уявляєте, така теплинь, така. Я не могла вийти. Оля вже каже, слухай, я вже думала, що вже визивати швидку чи міліцію, того, що тебе не було видно взагалі. Каже, кораблі вже три пропливло. Каже, вони мене напрягають. Я кажу, вони колись плавали один за одним. У нас кораблі реально колись плавали один за одним. Через те, що зараз дуже дорого, ну вони там пропливають там раз в годину. Да? Ну, поки ми плавали, три кораблі були. Це взагалі не про що. Я каже, вони мене напрягають. Моя ти красуня. Ну, коротше, ми поплавали, посміялися, а останній, ми вже виходимо, один йде з фонариком. Я кажу, дивися, людина йшла нам підсвітити, розумієш, щоб видно було, як ми переодягаємось. І не встиг, бідненький, все, не встиг. Я жартую, він йшов просто сходники собі, дивився, куди йти. Тут нормальні, адекватні люди, не подумайте, це ми просто жартуємо. І вода зараз, мюхтешем, я вам показую, як показують турки, чесно, отак і хочеться показати, тому що... Ой, супер. Йдемо ми додому. Зараз котра година? 9. Без 10 хвилин 9. Отак. Супер. Зараз купатися саме то. Або з самого ранку, або ввечері. В день неможливо ходити. Ти просто мокрий весь. Ти просто танеш в своєму соусі. Да? От ти просто йдеш і такі... Яке море, про що ви? Туди дійти неможливо. Так, по справам, туди-назад і під кондиціонер. Вирубаюсь. В парку зараз жива музика. До речі, коли плавала в морі, Рамада Готель також якась готувалася вечірка чи що, тому що мікрофон робили саундчек. Ось, і там багато-багато всяких ліхтариків було. Над морем, знаєте, коли вмикають музику, а вони таркани вмикнули, то дуже добре чути, я вам скажу. Так, все бачите, світить. Набралось енергії від сонця за цілий день. Я вам казала, це сонячні батареї, можна тут заряджати телефон. Вон там працює молодці. Ми можемо піти додому через Ішиклар, але це набагато довше. Ну, на хвилин, напевно, 20 точно. Тому ми скорочуємо шлях. Старе місто, як завжди, гуляє. Саме те, спека спала трішки. Вже не так. Знаєте, можна хоча б дихати. І людей повно. Всі приходять їсти і гуляти просто. Дякую, що ви додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписку. І бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості і виконання всіх ваших заповітних мрій. І, звичайно, самої швидкої перемоги Україні. Слава Україні, слава нашим героям, слава всім країнам, які нам допомагають цій перемозі. Цілую вас.